Нові шляхи боротьби з незаконною зовнішньою рекламою та єдина технологія утеплення фасадів багатоповерхівок. Такі питання обговорили сьогодні зранку на засіданні виконкому Миколаївської міської ради. Боротьба за етичний вигляд вулиць Миколаєва між міською владою та несумлінними рекламними агенціями триває не перший рік. Поки одна сторона демонтує рекламні засоби, на що потрібно чимало часу та бюрократичної тяганини, інша сторона продовжує їх розміщувати. Прийшов, виготовив якийсь там щит, прилепив його на забор і тік. І оцей щит висить півтори місяці, бо ми його не можемо демонтувати. Прийнявши таке рішення, ми зможемо цей брут, це сміття демонтувати так, як це робиться зі сміттям. Наразі порядок демонтажу рекламних засобів переглянули. З метою оперативного очищення місцевого простору від несанкціонованої реклами запропоновано демонтаж самовільних рекламних засобів, виконаних на м'якій основі, які не мають фундаменту та опори, здійснювати без відповідного рішення виконкому Миколаївської міської ради. Не залишили без уваги і розфарбовані в хаотичному порядку утеплені фасади багатоповерхівок. Тепер без згоди сусідів або ОСМД заощадити на опаленні не вийде. Заявники подають до центру надання адміністративних послуг заяву, паспорт фасаду і згоду співвласників. Якщо є ОСББ, то це протокол зборів, загальних зборів співвласників багатоквартирного будинку. Зазначені документи протягом доби передаються до управління архітектури та містобудування, яке протягом 10 днів надає погодження. Інші проекти рішень члени виконкому голосували блоками. Всього розглянули понад 70 питань. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.